Шановні колеги, я написав заяву, є рішення регламентного комітету. Я прошу проголосувати мою заяву в сесійній залі. Я прийняв це рішення, тому що не хочу допустити політичної дестабілізації шляхом відставки прозахідного уряду, дострокових виборів і реваншу. На компанію брудну проти мене витрачено понад 10 мільйонів американських доларів. І рано чи пізно ми взнаємо імена і замовників, і виконавців цієї компанії. В ці ігри грають дешеві актори. Я хочу в правовому полі, як звичайний громадянин, без депутатського мандату, довести свою невинність. Зря опоненти рядяться в білі фраки. Вони не підуть на той крок, на який я йду, не складуть депутатські мандати, вони не напишуть заяви з посади голів обласних адміністрацій і не підуть зі мною до суду, зі мною змагатися. Що стосується моєї роботи в парламенті? З посади голови комітету я йду з відчуттям виконаного обов'язку. За цей час ми не маємо залежності 100% ні в газовій сфері, ні в ядерній сфері. І ті реформи, які ми розпочали, вони незворотні на європейському шляху. Дякую за увагу. Голосуємо. Голосуємо. Рішення прийнято. Це мужній крок.